Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити про будівництво на одеських майданчиках, яке нібито мало вже припинитися. Дем'ян Ганну, громадський активіст. Вітаємо вас, Дем'яне, у нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Давайте подивимось відеоматеріал на цю тему, повернемось і обговоримо. Правоохоронці затримали мешканців Гагарінського плато, які блокували рух будівельного транспорту. Про це повідомив Олег Николін. Трьох одеситів відправили до райвідділку поліції. Їм інкримінували дрібне хуліганство та злосну непокору правоохоронцям. Нібито вони блокували рух транспорту на плато. Під час сутичок з будівництва, на якому і зараз ведуться роботи, виїхало кілька вантажівок. Це при тому, що генеральний прокурор України пообіцяв призупинити скандальні будівництва в Одесі на місяць, щоб ДАБІ виконала перевірку дозвільних документів. Наразі затриманих вже відпустили. Що ви робите? Поліція, що ви робите? Що ви робите? Руку зараз. Руку зараз. А чоловік, опустіть, підніміть чоловіка. Що ви робите? Поліція. Буквально через 5 хвилин виїхали відсюди будівельна техніка. І как бы, можна сказати, що в супроводженні той же поліції они и техника подъехала, и подошли полицейские. Они сразу же выставили на пешеходном переходе регулировщика, полицейские, которому давал указания один із сотрудників поліції. Нагадаю, мешканці Гагарінського плато перекривають рух будівельного транспорту вже кілька місяців. Вони скаржаться на транспортний колапс в Аркадії та на відсутність соціальної інфраструктури, дитячих садків та шкіл. Одесити виступають проти хаотичної забудови району. За цей час у людей кілька разів виникали сутички з силовиками будівельних компаній. Ось така ситуація, яка не має завершення чи не перейшла в спокійний правовий стан. Бачимо, що останній тиждень там дуже серйозні сутички, і на цьому тижні були такі не дуже приємні новини, ну, стосовно того, що відпустили 19 людей, які брали участь у цих сутичках. Ніхто не поніс поки що покарання за це. Ваша думка з цього приводу? Ну, моя думка однозначна, що все саме ось кришується від місцевої влади, тому що на всі органи публічної влади, саме там прокуратура, поліція, всі зав'язані на Думській площі 1. І ось, власне, хоча міський голова пообіцяв місцевим, що не буде цього будівництва, але воно відбувається. Так, ну давайте так. Це ваше припущення, що всі зав'язані. Це моя думка, ну, тобто. Так. І давайте тоді про дії поліції. Все ж таки, ви були на Гагарінському плато, коли відбувалося ось це затримання, 19 людей тоді затримали. І, наскільки ми розуміємо, всіх вже відпустила. Ну так, ну було, дивіться, на мою думку, знову ж таки, так? Так, так. Що я бачив? Бачив, що поліція перший день воєнного стану в Одесі, вона приїхала і, як вчора саме, пропустила кілька вантажівок на будівництво. Теж там одного тоді мешканця затримали, і ставили на нього адмінпротокол там якийсь, що він не підкорявся діям поліції. Ну, ви ж розумієте, що жодного наказу, що ми маємо зупинити, окрім, ну, голосних розмов від перших осіб держави, не було. Тобто підґрунтя для того, щоб не пускати офіційного, у поліції не було. Ви це розумієте? Щоб не пускати техніку. Щоб не пускати техніку. Ми зараз говоримо про саме про дії поліції щодо мешканців. Мешканців. Добре, я зрозуміла. Ви маєте на увазі. Є протест, люди зупиняють. Але поліція пропускає саме ось. Вона забезпечує саме ось проїзд техніки на будівництво. Що не зрозуміло. Наприклад, приїжджає регулювальник одразу з поліцією, приїжджає там спецпідрозділ ТОР, який забезпечує, так охороняє саме техніку. Ну, не зрозуміло, так, якесь предвзяте відношення саме до техніки будівельної, щоб її там доставити на будівельний майданчик. Щось не зрозуміло. І повертаємось до того, що я почав розповідати. Перший день воєнного стану. Поліція так само, як вчора, саме от проводить техніку на будівництво, затримує одного, бо він там мешканця, здійсняв адмінпротокол, все закінчилось другий день воєнного стану. Це ось коли почалися сутички, коли забудовник вдався саме до покупки тітушок, я не знаю, до такого силового, скажімо так, конфлікту. Приїжджають там кілька фур аж під саме будівництво і блокують там ось магістраль, автомагістраль там на кілька годин. Без аварійок вони стоять, просто стоять фури і машини не їдуть вже. Поліція стоїть нижче, не пускають до автівок. Я звертався до поліції, кажу, що тут як мінімум там заблокована дорога цими людьми.
можете там перевірити, чому. Вони кажуть, вони хочуть заїхати на об'єкт. Я кажу, ну вони не заїдуть, ви ж бачите, що тут люди стоять. Але поліція ніяк не реагувала. І ось потім вже вибігли оці тітушки там за територію будівництва, щоб розігнати людей і швидко, щоб заїхали фури. Що їм не вдалося, тому що ми там були, ну, ми в автівки вже сіли, бо було холодно. І, власне, все. Тоді вже поліція, чому їх затримала? Тому що вони вже почали, якби, застосовувати силу до поліції, що було ненормально. Можливо, там були якісь певні домовленості, знову ж таки, на мою думку, між керманчами поліції та ось забудовником. Ну, бо тому що, ну, логічно, можна так собі уявити, всі зіпоставити факти. Але потім, коли вони вже почали переступати цю межу, ось домовленості, саме ось тітушки, ну, поліція, якби, це ж поліція все ж таки, є щось, що можна робити, а що не можна. Це як маленькі діти, от то там малюють, там не так. Малюють. Як ви ставитеся до того факту, що всіх їх відпустили? Ну, це очікувано, в принципі. За моєю інформацією, там є кілька в лікарні, їм не можуть вручити підозру по кримінальному провадженню, тому що в них там травми голови. І потрібно 21 день, щоб вони були в лікарні потім. З вашого дозволу долучаємо до нашої розмови мера міста Львова Андрій Садовий на телефонному зв'язку. Пане Андрію, доброго дня. Дай Боже, всім здоров'я, доброго дня. Дякуємо вам навзаєм. Скажіть, будь ласка, до вас декілька запитань. Хочемо, щоб ви порівняли ситуацію у Львові, яка відбувається останні дні в Одесі. Ну, давайте так. У вівторок до Одеси приїжджав Арсен Аваков та Юрій Луценко стосовно кримінальної ситуації в нашому місті. Ми почули генерального прокурора, який сказав, що треба зупинити всі будівництва в Одесі і продовжити їх тільки тоді, коли будуть перевірені всі документи. Можливо, це зробити на 30 днів, сказав він. Але ми бачимо, що будівництво продовжилось. Сьогодні будмайданчики працюють у штатному режимі. Тому до вас питання. Чи були такі прецеденти у вас, щоб тотально зупинялись будівництво для перевірки документів, і потім, можливо, вони продовжували роботу? Будь ласка. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що генеральний прокурор Луценко – це є прекрасний такий, знаєте, фантазер, які, як правило, говорить на камери, потім це показують по телебаченню, а що робиться після цього, його вже не цікавить. Я переконаний, що якщо стоїть мета побороти злочинність в Одесі, то це треба робити. І президент і Луценко знають поіменно і знають достеменно тих людей, яких треба затримати і посадити в тюрму. Вони відомі на всю країну, ці люди. Якщо це буде зроблено, тоді ситуація в Одесі кардинально поміняється. Тому що якщо вони просто приїхали зробити спектакль, ну, вибачте мене, це гра на публіку. Я категоричний противник тиснути на бізнес. Є чесний бізнес, який законно веде свою діяльність. А, напевно, є декілька структур, які зловживають чинним законодавством, але вони також відомі прекрасно Луценкові. Тому ті спектаклі треба перестати робити в нашій державі. Моя позиція однозначна, він давно вже має піти відставку, тому що за останніх 2 роки він стільки наобіцяв, що, чесно кажучи, воно аж переходить межі здорового глузду. Знаєте, я пам'ятаю всіх генеральних прокурорів, починаючи з 91-го року. Такого циркача ми, чесно кажучи, в країні ще не мали. Ну, стосовно того, зупиняли чи ні будівництво, тотально такого не було у Львові. Та це неможливо зробити, зрозуміло, тому що це блокування бізнесу, то це потім треба відповідати. Так, дійсно, є когось порушувати закон, але відомо, хто це робить. І, в принципі, силами Авакова і силами Генеральної прокуратури це можна зробити за 1 годину. Але це треба зупинити тих, хто порушує закон. Таких процентів, можливо, 10, напевно, є. І це буде приклад для всіх інших ніколи не порушувати закон. Але ж вони цього не зроблять. Пане Андрію, рухаємось далі. Стосовно новин і перспектив, розуміємо, що у Львові є зрушення у питанні будівництва сміттєпереробного заводу. Що на даний час є? Діліться, будь ласка, інформацією. Дякую за ваше запитання. Ну, хотів би пояснити всім нашим громадянам, що ми єдина країна в Європі, яка не має ні одного заводу з глибинної переробки відходів. Ні одного взагалі. Одеса добре розуміє це питання. Прошу? Одеса дуже добре розуміє це питання. Так.
Ми підписали угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку, отримуємо 35 мільйонів євро, це також включаючи кошти екологічних європейських організацій, це частина є грант. І відбувся перший етап тендеру, який банк оголосив, подалося 12 компаній з 11 країн світу, це найкрутіші компанії світу, і буквально позавчора банк фіналізував список, так званий шорт-лист. Лишилося 5 компаній, які будували заводи, наприклад, в Софії, в Лондоні, в Берліні, тобто в Багдаді навіть. Має досвід. Найкрупніші компанії. Ці 5 компаній зараз між собою будуть змагатися за право, власне, будувати завод у Львові. Має лишитися одна компанія. Оцей етап зараз буде тривати десь орієнтовно 90 днів. І після цього компанія приступає до будівництва. Ділянка є, гроші є, документація вся готова. В принципі, хочемо показати приклад для всієї України, тому що нам на Україну, як мінімум, треба мати по кожному заводу, хоча б в обласному центрі. В Києві треба мати, я думаю, як мінімум 3-4 заводи, тому що в нас 95 цих відходів вивозять на звалища. І якщо, наприклад, в якомусь місті підпалити полігон, то це може дестабілізувати роботу цілого міста, що було в нас зроблено через політичні мотиви. 2 роки тому назад ця країна про це пам'ятає. Пане Андрію, стосовно ваших очікувань, коли, скажімо так, буде закладена перша цегла, скільки, ви розумієте, може будуватись такий завод і коли він почне працювати, якщо все піде як треба? Ну, ми зробили надзвичайно великий об'єм роботи до сьогоднішнього дня. Час будівництва 2 роки. Ці 5 компаній, які вийшли в фінал, мають громадний досвід такого будівництва. Ми плануємо вже наступного року, я думаю, десь лютий-березень, власне, почати вже такі серйозні будівельні роботи на майданчику. Підготовчі роботи до того часу будуть вестись. Почули вас. Дякуємо, що знайшли час. Успіхів в цих питаннях. Всього найкращого. Одесі найкращі вітання. Дякую вам. Завжди з терпінням приїжджаю. Андрій Садовий, мер міста Львова, був на телефонному зв'язку. Дем'ян Ганов, громадський активіст з нами. Ну і ваша позиція щодо цих заяв, щодо припинення будівельних майданчиків. Ну і наскільки ми розуміємо, і ви, я думаю, інспектували, їздили, бачили, що все як будується, ну, так і будівництво так і триває. Ну, я тут підтримую мера Львова, тому що генпрокурор, в принципі, не може такі роздавати розпорядження, що там будувати, не будувати, чи зупиняти, чи не зупиняти. І це їхній таємний, так, в лапках, приїзд Авакова та генпрокурора Луценка був такий трішки смішний, і їхні ось ці всі розмови про кримінал. Тобто вам було смішно, коли генпрокурор та міністр внутрішніх справ говорив про перших осіб Одеси, зокрема, так, про губернатора, про мера, говорив, ну якщо ви не можете з проблемою впоратися, тоді ми будемо, і ви тоді сміялися саме у той момент. Ну, я думаю, так. Ви не відчули підтримку, тому що ви ж борець за справедливість. Ні, дивіться, це була показуха, тому що ось ці звернення на публіку, згадувати губернатора та мера, та просити їх навести порядок. Хоча ж чудово знаємо, хто може його навести. Ви ж приїхали, ви керманчик, наведіть. Так. Що ви приїхали взагалі? Ну, вони, напевно, на мою думку, приїхали там за якимось траншом чи ще щось. Угу. Ну, можливо, в принципі, можна припустити. Ну, це не серйозно, як мінімум. Ось ці заяви і оце ігнорування зі збоку промерських друзів, які будують, там якісь Ловські, Манжерон і так далі. Давайте так. Ми ж бачимо, що жодний будівельний майданчик не зупинив свої роботи. І немає різниці, до кого він афілійований. Ми говоримо про те, чи була реакція підприємців на слова генерального прокурора. Ми серйозно розцінили, тому що, в принципі, він не може роздавати ось такі, я думаю, вказівки, зупинити і все. Він сказав там журналістам, і всі завтра мають зупинити, бо сказав так, Луценко, якісь папери, як мінімум, мають бути, чи що, якісь листи, можливо, звернення. Ну, що це таке? Тому я вважаю, що це були пусті балачки. Добре, ми бачимо протистояння насправді на ґрунті забудови в Одесі останнім часом це виникає. Давайте думати, що робити з цим і чи розумієте ви, як виходити з цієї ситуації, коли людей
не чують саме мешканців якогось там району, коли вони вимушені виходити на вулицю, протестувати, перекривати дороги, але це теж ні до чого не приводить. Ну, дивіться, я порадив місцевим саме ось піти до міського голови ще раз найближчими днями для того, аби, може, більш переконливо його попрохати про допомогу, про зупинення будівництва, тому що ось цей бій ось тітушками там розійшовся на всю країну, і ось звернули увагу там перші обличчя країни на це. Тому, може, на цьому фоні якось мер допоможе місцям. Якщо ні, то я вважаю, що потрібно максимально радикалізувати під час ось воєнного положення саме в країні це будівництво для того, аби вся країна побачила, що в Одесі є проблема, проблема ось забудівель, де місцеві проти і влада не реагує. І, можливо, коли буде максимально така напружена там ситуація кожного дня, там хоча б кілька днів, можливо, тоді щось відбудеться, зупиниться. А як так це працює? Я ще раз хочу уточнити це питання. Ну, ось 19 людей затримали. Ви маєте і свій досвід, коли вас затримували правоохоронні органи, а потім відпускають 19 людей, які брали участь у побитті інших людей, які отримали, я не знаю, які, але тілесні пошкодження, якого ступені, я не знаю. Ну, ми бачили, що і голова у молодого чоловіка була розбита, і йому там він отримував першу медичну допомогу. І всі ці дивіться, люди... ну якщо коротко, то корупція просто вражає насправді в органах. А якщо більш детально, то я вважаю, що оформили їх там до цих саме молодиків там як адмінпротоколи на них саме зіставили, там якісь штрафи несерйозні. Хоча там є саме ось якби кримінальна відповідальність. Ну, як мінімум на одного, на двох людей є. Є відеофіксація, є. Ну це все не важко зробити, якщо є бажання. Коли в них є бажання, вони це роблять. Але тут це не відбулося. Поки що чекаємо весь один день, можливо, ось хоча б одному чи двом вручать підозри. Тому що поки не вручають. Ми будемо контролювати ситуацію, будемо ходити на суди. Ми? І, це хто? Ну, громадськість. Активісти, громадськість. Так, моєму обличчі, ну, моїх друзів, звичайно, так. Ага. Для того, аби ці люди понесли покарання. І у вас є план дій, так? Ну, стосовно саме ось людей, які били місцевих, звичайно, є план дій дуже навіть такий. Але звернення місцевих жителів також, тому що, наскільки ми розуміємо, всі там громадські активісти, які так чи інакше там з'являються, вони за покликом, ну, не один одного туди приходять, а все ж таки, тому що мешканці їх кличуть. Ну, звичайно, це є така рушійна сила мешканців, тому що якби їх не було, це було б взагалі, ну, незрозуміло. Власне, дерева спиляли, зелені зони, якої немає. А присутність там певних політичних партій, як ви розцінюєте? Ну, тут дивіться. Національний корпус «Свободи», зокрема. І. А «Свобода» там є? Я просто не помічав. Дивіться, як я розцінюю. Ну, саме тут потрібно, якщо контролювали це питання. Дивіться, є місцеві, які виступають проти забудови. Моє ставлення, дивіться, яке я такого, щоб одразу ми поставили всі крапки над «і». Я проти взагалі забудов, в принципі, в нашому місті, тому що воно погано озеленене. І тут мешканці виступають, власне, проти забудови, де їхні будинки також побудовані на схожій, скажімо так, платформі, так? Де теж колись були дерева. Але в даному випадку я виступаю не так, як місцевим, а за збереження зеленої зони ось в Одесі. Ось моя мотивація така. Просто місцеві виходять мені союзниками, ну, в цьому питанні, тому що вони там живуть, власне, і ось вони можуть контролювати там і, скажімо так, резонанс більше робити, тому що, власне, вони є просто, ну, просто люди, які там не в темні, якщо так пояснити, вони є там в громадському суспільстві. Питання до вас крутяться. Як просто до людини. Не втомилися ще за справедливість воювати? Та ні, ну втомився трішки, але я від цього отримую якесь там задоволення, напевно. Ну, є це у вас розуміння того, як далі буде виглядати ваше майбутнє? Ну, там плани, це, я не це знаю, важке питання, тому що я живу більше одним днем. Так що дуже далеко не дивиться. Дуже популярно, всі хочуть депутатами стати міської ради чомусь, не обласної навіть. Ну, я думаю, це не кінцева, не кінцева точка, депутатом. Я думаю. Ну, поки що ні, немає такого. Добре. А ви не як? Ну, чи ми будемо за вас голосувати, то покажемо. Ні, а ви депутатами не хочете. Дякуємо вам, Дем'яне. Дем'ян Ганну, громадський активіст, був з нами. Невелика пауза і продовжимо. Дочекайтесь.